Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя в студії програми «Виборчий округ співбесіда». Це 80 хвилин співбесіди з кандидатами у народні депутати України. Отже, для тих, хто цікавиться політичним життям нашої країни і, більше того, хоче для себе визначити, за кого ж проголосувати 21 липня 2019 року на позачергових виборах до Верховної Ради України, пропонуємо наступні 80 хвилин провести саме у нашій компанії. Особливо закликаємо бути уважними виборців 76-го одномандатного виборчого округу. Адже саме з кандидатами від цього округу будемо сьогодні продовжувати спілкуватися. Сьогодні остання серія присвячена цьому округу. Детальніше про 76-й далі. Одномандатний виборчий округ номер 76 складається з Вознесенівського та Хортицького районів міста Запоріжжя. Тут проживає 157 тисяч 538 виборців. Округ є адміністративним центром Запоріжжя. Тут зосереджені державні установи – Запорізька міська рада, Запорізька облдержадміністрація та обласна рада, Головне управління Національної поліції. І сьогодні у студії 4 кандидати від 76-го округу. Будемо з ними знайомитися ближче. Тимур Книж, мої вам вітання. Дуже продовжуємо інформацію про вас. Тимур Книж народився 11 грудня 1962 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, головний спеціаліст Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проживає в Запоріжжі суб'єкт висування «Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». За 2018 рік Тимур Книж задекларував 105 тисяч 72 гривні заробітної плати за основним місцем роботи. 29 тисяч 640 гривень – пенсії, 4 800 гривень – банківські проценти, 25 тисяч гривень – кошти, розміщені на банківських рахунках, а також автомобіль ВАЗ-2109 1988 року випуску. Також вітаємо Катерину Константинову. Здравствуйте. Продовжуємо про вас дізнаватися інформацію. Катерина Константинова народилась 14 червня 1989 року в місті Запоріжжя. Має вищу освіту, фізична особа-підприємець. Безпартійна, проживає в Запоріжжі самовисуванка. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Катерина Константинова задекларувала 500 гривень – кошти від ZIM Partners, 1000 гривень – кошти від Domino's Consulting, 79 266 гривень – дохід від підприємницької діяльності, а також отримані позики на загальну суму 106 тисяч 400 гривень. У нашій студії також Олександр Притула. Здравствуйте, і слухаємо про вас інформацію. Олександр Притула народився 23 грудня 1970 року в місті Васильівка Запорізької області, має вищу освіту, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури і спорту Запорізького національного університету, безпартійний, проживає в місті Запоріжжя, суб'єкт висування – Аграрна партія України. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи станом на 06.07.19 року. Декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. І також сьогодні будемо спілкуватися із Валерієм Фоменком. Здрастуйте. Добрий вечір. І інформація про вас. Валерій Фоменко народився 20 березня 1965 року в місті Павлоград Дніпропетровської області. Має вищу освіту, директор приватного підприємства «Інпро». Член партії пенсіонерів України, проживає в Запоріжжі, суб'єкт висування – партія пенсіонерів України. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 06.07.19 року декларація на сайті Єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня.
Ну і нагадаємо аудиторію Суспільного мовника, що ви можете взяти участь в інтерактивному голосуванні. Для того, аби віддати свій голос за одного з тих кандидатів, які зараз знаходяться у цій студії, можна або зателефонувати за номером, що з'явиться на вашому екрані, він буде періодично з'являтися впродовж програми, або залишити коментар на офіційній Facebook-сторінці Суспільного мовника UA Запоріжжя під трансляцією саме цієї серії виборчого округу «Співбесіда». Під кінець програми будемо підбивати підсумки. Також я нагадаю, що нас дивитися ви можете на хвилях телеканалу «Запоріжжя», слухати на хвилях українського радіо «Запоріжжя», ну і, звісно, Facebook і сайт до вашої уваги, адже там також є пряма трансляція. І тепер можемо розпочинати безпосередню програму. Панове і пані, дякую ще раз, що зголосилися взяти участь у цьому випуску. І розкажу про те, що він буде складатися з кількох блоків. У першому блоці вам буде дана можливість для самопрезентації. 3 хвилини для того, аби розказати про свої амбіції, мотивацію, плани, діяльність, пропозиції і все те, що ви хочете сказати, головне вкластися в 3 хвилини. Потім проведемо з вами невеличкий бліц на те, аби визначити те, наскільки добре ви знаєте закони, наскільки добре ви розумієте ситуацію і які є у вас цінності. Потім будемо говорити про проблеми округу, від якого ви висуваєтеся. Після того проаналізуємо ваші передвиборні програми і наприкінець у вас буде можливість кожному поставити по одному запитанню своїм опонентам. Отже, якщо готові, тоді розпочинаємо самопрезентація. І першим даємо слово Тимуру Книшу, тому що прізвище Книш, літера К за алфавітом йде раніше. Отже, ваші 3 хвилини. Добре, дякую. Що можу про себе сказати? Тимур Книш, народився в Запоріжжі. Все моє, що є в мені, воно пов'язане з цим містом. Народився, поховав тут батьків своїх, дідів, вивчився, отримав спецпрофесію, працював на підприємствах запорізьких. От, звідси пішов на фронт захищати Запоріжжя від того, щоб сюди не прийшла війна. Тут займався політичною, громадською діяльністю. Ну, тобто все, будемо казати, як у багатьох наших активних запорожців. Нічого такого військового. От. Дуже в свій час якось прийшов до бачення світогляду. Сам я православний християнин. От. І прийшов до світогляду такого, ще й додався до націоналізму в мене. Тобто, звідки взялося, не зрозумів, може, війна додала чого. От, саме відчуття того, що єдність наша, мене, моїх друзів, мого народу з цією землею, от, розуміння того, що відбувається зараз в нашій ситуації, що відбувається в цій ситуації взагалі в країні. От, я маю своє бачення на ці речі. От, привело до того, що окрім громадської діяльності, дрібної партійної діяльності, вирішив іти до влади. Через що до влади йти? Це, відверто скажу, зараз вік вже такий серйозний вже в мене, 56 років. Для мене це зараз одне з головних напрямків. Я дуже хочу прийти до влади. Через що? Тому що 27 років люди приходили до влади, вони тільки, окрім відрази, ненависті до своєї держави, от, нічого не визвали. І єдине засіб, що можна змінити цій державі, це взяти владу в свої руки. Владу можна брати 2 способами, можна військовим, можна політичним. От я пішов по політичному шляху. Тобто для людей це, для того, що те, що було раніше, це був засіб для того, щоб закріпити своє збагачення, уникнути кари і щось на свою користь зробити. Я бачу у владі засіб для того, щоб щось змінити. Не щось, а все змінити кардинально в цій державі. І через це я йду до влади. Примкнув до своїх побратимів, люди, які перевірені, люди, які багато років займаються цією справою, яким справді болить, які можуть навіть життя покласти за це. І вважаю, що я зробив правильний вибір. Теж вважаю, що боротьба з цією системою – це дуже небезпечне заняття, дуже криваве і страшне. Тому що те, що зараз відбувається з нашою державою, тут багато мільйонні, мільярдні оборудки, і за менші гроші відривали голови.
Дякую. Якщо не вдасться політичним шляхом потрапити до влади, наскільки є ймовірність, що ви візьмете зброю і будете використовувати інший шлях, військовий? Ви знаєте, це дуже слизькі питання. Тобто, ми в свій час ми змирилися з вибором українців і прийняли Порошенка. Верніше за все, що я сприйму цей вибір, якщо не буде порушення принципових для мене питань. Тобто поки що про військовий шлях не йдеться. Якщо не вийде політичним, то ви просто почекаєте наступну каденцію 5 років. Це провокативне питання, я вам так скажу. Я знаю, так, я маю право. Через що я вам кажу. Тобто людина взагалі, тобто є принципові речі, які не кожна влада для українця не має порушувати. Це головна, це межа, яку вони не повинні перейти. Якщо вона не перейдена, це вибір народу. Якщо перейдена, і де та межа? Межа? Межа – втрата суверенітету, втрата культури, втрата останнього майна там державного. Тобто... Сьогодні новообраний президент сказав мимохідь, що якщо на Донеччині захочуть говорити після закінчення війни російською мовою, то він не бачить в цьому нічого поганого, і нехай там говорять і документи оформлюють. Для вас це не межа? Це роз'єднує. Це не межа? Будемо казати, що до цього все одно не дійдеться. Добре, і є закони, я просто перепрошую. Я декілька років не закони знаходжусь... переписують і змінюють. Давайте проговоримо їх про ще треба одну. Спробувати. Коли перепишуть, тоді будемо розмовляти. Добре, 2012-2014 рік. Ви помічник консультант народного депутата Ігоря Янківа. Так. Що дав вам цей досвід? Цей досвід дав мені побачити зсередині механізм роботи. Механізм роботи Верховної Ради, механізм відносин Верховної Ради, місцевої влади, тобто які важелі є, що можна зробити в Верховній Раді саме для своєї громади. Дякую. Добре, Катерина Константинова, вибачте, саме ваша черга далі, 3 хвилини для самопрезентації. Я Катя Константинова, я йду в народні депутати по 76-му округу, це Хортицький-Вознесенівський район. Чому я туди йду? Працюючи протягом останніх майже 4 років депутатом Запорізької міської ради, а також консультуючи громади по області, я зрозуміла, що велика кількість питань, причини вирішення цих питань, вони знаходяться не на місцевому рівні, а на державному рівні. Бо по дуже багатьох питаннях в Україні відсутній системне бачення і системний підхід до вирішення питань. Що я хочу, найголовніше, чого я хочу здомогтися в Верховній Раді? Це, по-перше, зміна підходу до використання бюджетних коштів. Наприклад, зараз ви не знаєте, чи буде відремонтована ваша дорога там, на вашій вулиці, і чи буде, чи не буде вона відремонтована, це залежить лише від міського голови або конкретно від керівника департаменту. Відсутній автоматичний формування, ну так звані вони називаються титульні списки. Або якщо брати державний рівень, то от якщо взяти регіони, то більш лояльні регіони або депутати, які голосують у Верховній Раді так, як треба, вони отримують більшу субвенцію на фінансування свого регіону, який вони представляють. Ті, які голосують не так, як треба, вони отримують нуль. Ми можемо навіть подивитись по діючих депутатах, як це відбувається. І для того, щоб забезпечити справедливий розподіл, необхідно зробити таку систему, яка буде автоматично визначати, на які потреби необхідно в першу чергу виділити кошти. Для того, щоб жоден не мав можливості втрутитись у цей перелік того, що має бути профінансовано. Я маю бачення такої системи, от хочу її впровадити. По-друге, це економіка, це найголовніше, одне з найголовніших, що має у нас відбутись в нашій державі, це ріст економіки, бо що в нас цікавить бізнес зараз? Бо здебільшого бізнес, він хоче працювати законно. Це який документ мені потрібен, що буде за те, що в мене нема цього документу, і де написано вимоги до бізнесу. Зараз такого переліку немає. Нам необхідне повний системний перегляд норм, вимог до бізнесу, для того, щоб кожен міг. Я навіть як адвокат не можу повноцінно дати консультацію своєму клієнту, бо у нас нема такого переліку, і дуже багато норм вони зазвичай протирічать один одному. І останнє – це питання тарифів, це питання монополії, бо тільки, я вважаю, через вільний ринок можливе забезпечення справедливих конкурентних цін на ринку на електроенергію і на газ.
Дякую, ви закінчили? Так. Дякую ще раз. Вам зручніше, коли до вас звертаються Катя? Катя або Катерина, так. Просто ви представилися як Катя, тому я перепитую. Катерино, таке запитання. Хто дає гарантію, що до вас, до вашої пропозиції, якщо ви станете народним депутатом України, дослухаються і вам вдасться внести цю, розробити і створити, і власне впровадити в життя систему автоматичну, про яку ви розказуєте? Відносно розробити, то в мене достатньо знань, і в мене є вже колеги, з якими я домовила, що ми будемо співпрацювати разом. Це, по-перше. По-друге, протягом останніх років я дуже часто їжджу на семінари, я більше 60 семінарів я приймала участь от, з питань депутатської діяльності. Я познайомилась з багатьма депутатами на місцевому рівні, і я знаю, що зараз вони йдуть як кандидати в Верховну Раду. Тому я думаю, що в будь-якому разі нас там буде велика команда, і ми зможемо це впровадити. До вас дослухаються. Якщо не тільки до мене, ми будемо це робити разом. Добре. Якщо не дослухається, то ви будете голосувати так, як треба для того, аби Запорізька область отримала певні субвенції? Якщо будуть правила гри такі... багато хто отримує великі субвенції, тому що голосують так, як треба. От я запитую, ви от так, як треба, будете голосувати? Так, як треба, я і в міській раді не голосувала ніколи. Я завжди голосую по совісті. Я вважаю, тоді що не буде субвенції, якщо я вважаю, зараз я вам поясню. От, наприклад, у міській раді були там різні пропозиції, але якщо є питання міста взагалі або окремої вулиці, то але ви вибачте, але я виберу все ж таки, от якщо міську раду брати, то це інтереси всього міста. І ви знаєте, для того, щоб проголосувати так, як хтось хоче, треба продати заради маленьких інтересів більші інтереси. Я на таке йти не готова. Ви, крім того, що є правником, ви багато розслідування різноманітних фактів корупції проводили і кажете про те, що потрібно змінювати або доповнювати антикорупційні закони. Що потрібно змінити? Відносно антикорупційних законів, це процесуальні такі речі, це зміни до кримінального процесуального кодексу, бо зараз у нас є такі, так би мовити, лазійки, якими можна скористатись, які можна трактувати подвійно, і ними можна скористатись для того, щоб людина, яку все ж таки пробують притягнути до відповідальності, вона могла випригнути з вікна, а потім ходити містом. Дякую. Пан Олександр Притула, ваші 3 хвилини. Доброго здоров'я. Я Притула Олександр, кандидат по 76-му виборчому округу. Левову частку свого життя я присвятив вихованню молоді. Молоді на засадах патріотизму, молоді на засадах українських традицій. Народився 23 грудня, як було сказано, 70-го року в місті Васильівка Запорізької області. Родом із села Приморське в народі Царкут Васильівського району. В 17 років переїхав до міста Запоріжжя, де вступив на перший курс Запорізького машинобудівного інституту. І пройнявся Запоріжжям, дуже полюбив Запоріжжя. Полюбив чому? Бо з дитинства, ну я сам козацького роду, і сама, як перший раз я ступив на острів Хортиця, мене як щось пройняло. Пройняло оцей дух острова, хоча це був ще Радянський Союз, ще було незалежної України, не було як держави. І з 1989 року я почав відроджувати національне бойове мистецтво «Спас». Таке. Тоді про нього ще ніхто не чув, але мій вчитель мене як благословив, як кажуть, вивчай. І десь декілька, під десяток років я витратив на те, що я мандрував Україною, мандрував по козацьким селам, збирав принципи. І це виявилося не просто бойове мистецтво, це світогляд виявився. Світогляд, яким володіли наші пращури колись. І виникло завдання впроваджувати цей світогляд в життя. І ми почали це робити, я конкретно почав це робити, отримавши за цей час 3 вищі освіти, юридичну і статус магістра фізичної культури та спорту. Хочу сказати, що в 1997 році ми зібрали на Запорожжі саме, на острові Хортиця, всю Україну. Це були патріоти, хлопці, всі часу обмаля, можу довго розказувати. І почали, взяли собі за мету відродити оцей звичай правди, гордий непокори правди совісті в Україні. Да? Після цього
було багато чого створено. І Всеукраїнська федерація спас, і спас як вид спорту. І я працював з Анатолієм Васильовичем Єрмаком, парламентське об'єднання «Антимафія». Я при політиці з 1999 року. І сьогодні я йду в політику, я відчуваю в собі сили, що можу не щось змінити, а можу своїм життям прислужитися народу України, Україні і Богу. А все своє життя я служив тільки цим трьом сутностям. Дякую. Якщо закінчили, я поставлю кілька запитань. Чому від аграрної партії? Хочу сказати, дійсно, це прекрасне запитання, Наталка. З 99-го року я, будучи довіреною особою Анатолія Єрмака, народного депутата України, а це парламентське об'єднання «Антимафія», з 99-го року відбуваються процеси, незаконні, якісь процеси пробують закони ввести про продаж землі в Україні, причому не прозорий. Наша команда чітко стояла, що земля наша мама, вона не продається. Земля – це тільки може бути власність українського народу. Вона може здаватись в оренду, може, ну, це багато, це довга розмова, це дійсна дискусія. Тобто ваше завдання – відстояти землю, продовжити мораторій? Перше, я як козак, я мушу стояти на захисті землі і людей. Землю і людей не віддаємо. Ще багато причин, чому я йду від аграрної партії. Бо насамперед це чітка команда, ті люди, які я вірю, саме в Запорізькій області. Вам близька ідеологія партії? Традиційні цінності, насамперед. Це земля. По-друге, це дійсно раціональність. Розумієте, люди, які аграрії сьогодні, вони не брешуть собі. Бо як вони... Вам відомо про чорний ринок землі і про ту брехню, яка точиться навколо ринку землі? Це, від аграрії це такий, в тому числі. Це, Наталка, це такий клубок, так, клубок, я про це кажу, ви про це брехні, знаєте, так? Який ми мусимо не розплутувати. Це треба знайти той раціональний шлях, де дійсно земля буде належати Україні, українському народу. Який це шлях? Я йду це питання вирішити, в тому числі. Але ще багато завдань, які сам для себе поставив Верховній Раді. Ще запитання, наскільки ви впевнені, що в аграрній партії лише аграрії, які працюють на землі, які хочуть чесного ринку? Наскільки ви впевнені, що там немає феодалів, умовно кажучи? На сьогодні аграрна партія – це не партія олігархів. На сьогодні я, там написано, безпартійний, так? Як тільки я побачу неправду, тобто ви партії, поки що не знаєте, ідемо на вмання, тому що поки Наталка, що віримо. Не так, ви не робіть такого висновку, я йду не на вмання. Я знаю, запитала, наскільки ви впевнені в тому, що ви сказали, там немає олігархів. Ви розмовляєте із кандидатом педагогічних наук, тому я вам науково або як політик відповідати. Як відповідати? Мені швидко як відповісти, швидко, як кандидат. Швидко впевнений. Впевнений, добре. А наскільки ви ви от питаєте, встигаєте... наскільки, а швидко відповідаєте. Так, наскільки ви встигаєте займатися викладацькою, педагогічною роботою, адже окрім того, що ви займаєтеся громадською організацією Всеукраїнська федерація «Спас», на вас оформлена ще одна громадська організація, товариство Нестора Махна, у вас є кілька фірм, так чи інакше, ви є або засновником, або бенефіціаром цих фірм, це будівельні послуги, да? Або Вже немає. Ю-Контрол пише, що все, що є, не перебувають ці компанії в стані закритому. Ну і ще є дитячо-юнацька спортивна школа «Спас». Дуже багато роботи. Коли ви встигаєте викладати? Ну, по-перше, 48 годин на добу у нас існує. Да? 24 години. У громадських діячів, які працюють. Тим не менше, університети працюють з 8 до 5, 6, 9. Так, безумовно. Максимум. Але я, по-перше, прийшовши в Запорізький національний університет, це був мій проєкт «Спеціалізація український рукопис «Спас». Тому я в своїй діяльності намагаюся поєднувати і навчання, поєднувати і розвиток Всеукраїнської федерації «Спас». І мій перехід в Національний університет був з тою метою, щоб підготувати кадри для Всеукраїнської федерації «Спас». Далі. Тому ви просто витрачаєте на це час, ви приділяєте достатньо часу для того, аби цю ідею втілити в життя. Ну, немає нічого більш святішого, ніж виховувати молодь успішною. Я зрозуміла. Чому саме «Спас», чому не «Пласт»?
Скажу, справа в тому, що ми дружимо із Пластом, цієї організації більше 100 років, так? Спасу десь близько, ну, тільки те, що я знаю, десь близько 600 років. Зрозуміло, я почула відповідь. Так. Дякую. Пане Фоменко, ваша черга, 3 хвилини, будь ласка. Добрий вечір, Наталя. Здравствуйте, запорожці. Звісно, за сухими буквами і текстом директор приватного підприємства «Інпро», ну, це названня скриває мою діяльність. Я головний редактор газети «Запорозький пенсіонер», глава общественної організації «За права пенсіонерів». Создана газета в 2012 году. І от за ці 7 років ми прийшли к тому, що стало необхідним оказувати матеріальну, правову, юридичну і різного роду другу допомогу самим малоімущим слоям нашого населення міста Запорожжя. Это началось все буквально в 2014 году, когда мы впервые почувствовали результаты так называемой пенсионной реформы, когда люди начали впадать в нищету буквально на глазах. У людей банально не было денег на хлеб. И сегодня, к счастью, мне удалось объединить вокруг нашей организации, редакции ряд предпринимателей. И сегодня нам получается выдавать до 1000 булок хлеба в неделю. И люди этому благодарны, это хоть какая-то частичка для вклада в их какое-то состояние более-менее нормальное. Когда мы поняли, что много пенсионеров считают горячими сваренными макаронами это горячий обед, мы поняли, что и тут надо подключаться. Сегодня мы уже 200 обедов горячих предоставляем тем людям, которые на самом деле в этом нуждаются. Но это не самое главное. Повальная система государственного обмана. Самый главный враг пенсионера сегодня – это, к сожалению, пенсионный фонд. Людей обсчитывают, людям недоплачивают, для людей применяют не те периоды стажа, не те коэффициенты. И если вот я вижу, вы взяли несколько фотографий с моей странички в Facebook, вот буквально сегодня перед передачей к нам в редакцию пришел пенсионер, которого за 9 лет обманули на 102 тысячи гривен. На 102 тысячи гривен. И вот в течение 7 лет этой работы я понял, что мы уже просто задыхаемся. Если эту работу с пожилыми людьми, ветеранами, пенсионерами не поставить на государственный уровень, для того, чтобы люди хотя бы получали то, что, на что они имеют право, мы просто задохнемся, и страна уйдет никуда. Я объясню, почему никуда, потому что вся эта работа с пожилыми людьми, ветеранами и пенсионерами на самом деле имеет свою целью наших деток и наших внуков. Почему? Потому что всем нам известно понятие «бэби-бум». Так вот, опыт европейских стран показывает, что как только пенсионер в какой-то стране начинает жить нормально, и дети и внуки это видят, там начинается настоящий бэби-бум. Такая взаимосвязь. И когда я работаю для людей старшего поколения, я все равно знаю, что это приведет к тому, что страна начнет возрождать свое именно молодое поколение. А о каком бэби-буме сегодня можно говорить, когда все работают молодежь за границей? Дуже багато у мене тепер до вас є запитань. Перше, ви почали випускати газету «Запорізькі пенсіонери», зацікавилися партією пенсіонерів України після того, як вийшли на пенсію? Я скажу так, що в 2012 году я був руководителем большого... Після того, як ви вийшли на пенсію? Если вы говорите о пенсии, то у меня пенсия по не очень хорошему... Це сталося після того, як ви вийшли на пенсію? Після того, як ви стали пенсіонером, вас зацікавила партія пенсіонерів України, абсолютно. І ви почали випускати газету «Запорізький пенсіонер». Звісно, отримав пенсійне удостовірення, я стикнувся з усіма тими безобразиями. Я про це запитала. Звісно, я це все прочувствував на своєму Дякую. Примірі. Далі, ви кажете про те, що пенсіонери останнім часом стали жити погано, а коли вони жили добре? Назвіть, будь ласка, приблизні роки. Я вам скажу, пенсіонери не скривають, це було до середини 2000-х. Що означає середина 2000-х? 2005, 2006, 2007 год. Що, да, потім 2008 год пішов відкат. На вашу думку, від чого це залежало? Ну, по многим причинам. Ви пам'ятаєте ту політичну нестабільність? Я пам'ятаю... Я пам'ятаю кризу 2007 року, і це була світова економічна криза, не тільки в Україні, глобальна. Тому ми, в принципі, можемо говорити про те, що зараз ми знаходимося і досі розгрібаємо
скажімо, результати, наслідки отієї кризи 2008 року? Восьмий год спродуцировал дві вещи. Первое – это рост курса доллара с 5 до 8, а также заморозку всех государственных программ. Через кризу. Да, через кризу, потому что банально перестало не хватать денег. И проблема детей войны, которым сейчас не выплачивают те деньги, которые по суду им присужены. Каких детей войны вы имеете на увазе? Еще раз. Яких детей войны вы имеете на увазе? Категория детей войны – это дети, которые… Скільки, які народилися? В період Великої Отечественної війни. Другої світової війни, да. По-перше. По-друге, ви знаєте, скільки в Україні справжніх дітей війни? Що значить справжніх? Бо чи може вважатися дитиною війни за віком людина, якій 60? Ну, 70. Я скажу так, что раньше это был период 41-45 годов, сейчас это не так. Там уже начинаются родственники, те, кто родился в семье дитя войны и так далее. То есть категория это сейчас расширяется, это да. Як ви до цього ставитеся? Дитина війни, якій 60 років. Слушайте, я хочу, зачем хочу ви не зводите проблему до бо ви, до я уровня... поясню чому. Тому що ви зараз у своєму виступі захищали лише пенсіонерів. Я поки що не пенсіонер, в мене тільки батьки пенсіонери. Слушайте, я знаю, як їм важко, але тим не менше... В Україні 18 мільйонів пенсіонерів. А также аффилированных с ними людей, детей, которые пенсионерам оставляют на побывку своих внуков, потому что они не будут иметь возможности работать. И дуже багато на самом хто з тих деле... дітей доплачує своїм батькам за те, що вони сидять. І, в принципі, поэтому це робота. Проблема гораздо глубже, чем вам кажется, 60 років. Пане Валерію, а ще запитання, ви кажете про те, що багато чи вся молодь, яка б могла працювати тут, виїхала. Це також узагальнення. Я прошу все ж таки не маніпулювати питаннями всі. Не вся молодь, яка могла, виїхала. І не вся молодь працює десь за кордоном. Є успішні молоді люди, які працюють в Запоріжжі, в Україні і розвивають нашу країну. Це ви чому сказали? Тому що до вашого виступу ви сказали, що бебі-бум пов'язаний з тим, що молодь поїхала кудись. Це неправда. Молодь нікуди не поїхала в такій кількості, про яку ви кажете. А по-друге, бебі-бум... Ваш просто не дав мені закінчити фразу. Бебі-бум не залежить від пенсіонерів, залежить від працюючих людей. Наскільки людина, яка працює, задавати вопроси, може... Либо ви виступаєте, либо задавати вопроси, либо я. Я маю право уточнити для того, аби аудиторія суспільного мовника не була введена в оману. Тобто бебі-бум не залежить від пенсіонерів, залежить від працюючих, наскільки вони можуть дозволити собі найняти няню, это умовно кажучи. Слушайте, ні, це ваше лічне мнення. Слушайте, я провів сотні встреч. Ну зачем ви говорите ті віші, в яких ви, извините, некомпетентні? Проведіть сотні встреч з людьми, як я. Сотні зустрічей з людьми, конечно. Це ваша особиста думка і ваш особистий досвід. Основана на, а є соціологія. Соціологія – це не особиста думка. Але я вам дякую. Дякую ще раз усім за те, що ми подолали першу частину нашої програми. Маємо переходити до другої. Це бліц для кандидата. У цьому блоці ставлю короткі запитання і хочу від вас почути короткі відповіді. Всього три запитання до кожної людини. Тимур Книж, перше буде до вас. До якого числа виборець має право звернутися із мотивованою заявою про тимчасову зміну місця голосування без зміни виборчої адреси? До 15. До 15 липня, правильна відповідь. Якби ви були депутатом 8-го скликання, за, проти чи утримались, як би ви голосували під час голосування виборчого кодексу? Я б за. Дякую. Гречкосії – це? Я зараз не про село, не про аграрію. Та я зрозумів, про що ви, гречкосії. Це представники тієї влади, які не дають розвиватися державі. Насправді гречкосіями називають кандидатів, які намагаються підкупити своїх виборців гречкою. Це не представники влади, не завжди представники влади. За ними стоять вони. Дякую. Катерина Константинова. Що таке День тиші і коли він настане у цій парламентській кампанії? 20 липня. Це коли заборонена агітація за один день до виборів. Політична реклама та агітація за один день до виборів. Дякую. Якби ви були депутатом 8-го скликання, яку б кнопку ви б натисли під час голосування за обов'язкове декларування для громадських активістів? А воно вже є. Я вважаю, що це як недоцільно. Як би ви проголосували? Ні, недоцільно. Тобто ви б проти. Утримались чи проти? Проти. Проти. Дякую. Хто такі кнопкодави? Ті, хто нажимають кнопку не за себе, а за іншу людину.
Не персонально голосують. Дякую. Олександр Притула, ваші три запитання. Коли мають бути встановлені результати виборів депутатів у відповідних одномандатних виборчих округах? Коли останній день, коли ми почуємо результати? Наталка, я не можу сказати на це запитання. Я працюю з групою юристів і відверто передвиборчі перегони, вони просто забирають дуже багато часу на провадження ідеї і все інше. Ну, мені здається, я можу сказати, десь протягом тижня. Я можу... Ні, набагато довше. Не пізніше, як на 15-й день з дня голосування. Дякую, що сказали. Просто 5 хочу... серпня. Дякую, дуже прекрасно. Мені цей бліз подобається. Просто відверто кажучи, сам будучи юристом, розумію, що всіх законів знати не можна, я треба основні принципи можливо, знати. Це просто ви, можливо, цікавилися, але дуже коли. Дякую, дуже дякую. Якби ви були депутатом 8-го скликання, за, проти чи утримувались, ви б натиснули під час голосування закону про функціонування української мови як державної? Я стояв і стою завжди на принципі української мови як державної мови, єдиної державної мови. Це моє чітке переконання, це моє життя, і я, розумієте... Як би ви проголосували? Я просила коротко. Я проголосував би за українську мову. За. Добре, дякую. Хто такі прогульники? Прогульники – це ті депутати, які просто прогулюють засідання парламенту. Скільки без поважних причин? Скільки без поважних причин, не можу сказати, але, розумієте, для мене прогульник, ну, якщо без поважних… Я зрозумів, пане Олександре Бліц. Наталка, підождіть, ви ж запитали, я вам хочу сказати. Я як викладач Запорізької національної університету. Скільки має бути? От дивіться, перші дві людини дотрималися умов, починається порушення правил і регламенту. Вже, пане Олександре. Ви ж багато говорите. А ще навіть не депутат. 25% прогуляних сесій без поважних причин вважається депутат прогульником. Наталка, це так склалося. Взагалі-то депутат, розумієте, він не мусить прогулювати без поважних причин засідання, бо його вибрав народ, і він приходить... Ми зараз про термін. Зараз ну, терміни, знаєте, терміни, вони можуть змінюватись. У вас прекрасні запитання. Дуже дякую, дякую. Що ми... Дякую. Пане Олександре, у нас ще Валерій Фоменко чекає на свої запитання. Да. До якого числа включно кандидат в депутати може звернутися із письмовою заявою про відмову балотуватися? Це питання к моїм довіреним лицам. Ну, як ви думаєте, правда, до якого числа? Балотуватися? Да. Це срок уже закінчив. Так, вчора, до 8 липня. Срок закінчився. Якби ви були депутатом 8-го скликання, то як би ви проголосували закон про фінансування партій з проти, державного бюджету? Однозначно проти. Добре, дякую. Розтлумачте поняття фари. Ще раз? Фари. Не знаю. Фари – це абревіатура, яка перекладається як фігурант антикорупційного розслідування. Фар, їх багато, фари. Інструмент. Буду знати. Так журналісти-розслідувачі називають тих людей. Дякую за другу частину. І тепер будемо переходити до третьої, дуже відповідальної. У цьому блоці програми ми будемо говорити про виклики округу. 76-й округ має чимало проблем, так само, як і взагалі інші округи міста Запоріжжя. Як би ви вирішували ці проблеми? Я ставлю усім однакове запитання, і у кожного буде по 2 хвилини на відповідь. Тимур Книж, починаємо з вас. Вознесенівський район – це один із найекологічно забруднених, тому що роза вітрів завжди спрямовується таким чином, що всі викиди і все по вітря, яке має неприємний запах, потрапляє саме до Вознесенівського району. Проблему екологію для округу потрібно вирішувати. Ваше вирішення. Що робити? Ну, це потрібна зміна законодавства, що повинно, тобто, стимулювати те, щоб промзона взагалі вийшла за межу нашого міста. Або була модернізована настільки, щоб не приносила шкоди. Що буде зробити легше? Всю промзону виселити? Повинні зрозуміти. Ні, це ні в коєму разі. Тобто, ми повинні, тобто, місто Запоріжжя, воно повинно приймати рішення такі, щоб, тобто, за те, що нас отруюють, треба платити. Це раз. По-перше, їм повинно бути це невигідно. Це повинна бути законодавча база. Використовувати кошти, які йдуть, екологічні санкції і збори, вони повинні йти в цю нашу громаду.
Тобто вони повинні, якщо нас отруюють, то повинні хоча б нас нормально лікувати. Це раз. Потім повинні, якщо вже взяти великі підприємства, просто тут час будуть закидувати, що я їх знищувати збираюся, потрібен стимул для того, щоб їх модернізувати. Тому що от націоналізм, він має все ж таки і інтереси промисловості. Націоналізувати приватні підприємства? Ні. Дивіться, там у нас є програма там, про стратегічні підприємства. Беремо конкретний зараз випадок. От наше промисловість. Їх треба стимулізувати для того, дати їм стимул, карні санкції, кнут і пряник на те, щоб вони самі себе переводили в іншу площину. Через що ми зараз маємо? Тобто, оці заводи, це 35-й рік народження. Це як старий «Жигуль», який залишився з 90-х років. Його взяли. Тому люди купують автівки на Євронумерах. Ні, зачекайте, ви не знали 90-х років. Я знала. Кожен крав те, що мог. Я знала. Я крав одне там торгував, щось без податків. Хтось крав завод, його досі використовують як «Жигуль», тобто під шаманю продам або знищу на метал. Що робити, якщо є потужне промислове лобі, а воно є, і всі ці закони або законопроекти, які лежать в Раді, вони просто не підписуються, тому що промисловці, найбагатші люди, часто в Раді, і вони, відповідно, не зацікавлені. Це те, через що я хочу йти до влади. От, маючи сина астматика і так далі, і так далі. От, треба, по-перше, треба звертатися в міжнародні організації. От, вони у нас є повинні. Зобов'язання перед ЄС, до речі. Ми розуміємо, так. Да, ми ж кудись гроші всі по кіоцьким протоколам, ще по чомусь, да. Там ми кудись використовуємо ж їх. От, а повинні на модернізацію їх використовувати, мені так здається. От. Друге, ну, це спротив громади. Діяльність, тобто комісії треба збирати, підтримка народних депутатів місцевих. Як переконати зробити все це у Верховній Раді? Закони є. В документі про асоціацію з ЄС написано про екологію так само. Це все не виконується. Як переконати? Та ніяк, тільки переобрати. Добре, я почула. Дякую. Пані Катерино, до вас таке саме запитання. Що ми будемо робити з екологією Вознесенівського району? Ну, це взагалі стосується екології всього міста, не тільки Вознесенівського району, бо це питання не обмежується лише 157 тисячами виборців. Я не пропоную знищувати заводи, і якщо взяти заводи пана Ахметова, то в Великій Британії і в Італії в нього функціонують досить успішно заводи, які не мають таких викидів. Вони знаходяться на території, на жилі території і нормально працюють. Зменшувати викиди, модернізовувати підприємства. За рахунок чого? І хто має це робити? Яким чином? От я згодна відносно кнута і пряніка. По-перше, підприємства мають підписати план зменшення викидів, який вони мають жорстко дотримуватись. А що у нас зараз? Піймати підприємство, яке робить якісь викиди, дуже складно, оскільки у нас немає змін до Цивільного процесуального кодексу, Кримінального процесуального кодексу. Яким чином? Тобто дуже складно довести, що от саме з цього підприємства були оці викиди. Угу. І в поліції також немає достатніх повноважень, або екоінспекції, яка не може перевіряти вночі ті ж самі проби робити. Необхідно внести зміни, по-перше, до цього законодавства. По-друге, я розумію, що у будь-якому разі бізнесмени вони рахують гроші. І я знаю, що в деяких випадках вони навіть раді модернізувати своє підприємство, але криза, і я знаю, що зірвалось багато кредитних договорів. Можливо, понищена якась відсоткова ставка, можливо, із залучення міжнародних організацій, коли будуть давати кредити цим підприємствам, але за заниженою відсотковою ставкою, для того, щоб вони могли модернізувати свої підприємства. По-третє, я знаю те, що зараз у нас були такі семінари в Запоріжжі, але, на жаль, керівництво заводів, воно не дуже на них ходить. Тобто з цих викидів можна робити гроші, бо там є дуже багато цінних елементів. Оце необхідно дуже свіжа думка. Донести. І як? Навіть щоб купувати і продавати це. Бо я знаю, що у нас були колись японці, але це були ще 2000-ні роки, які пропонували встановити фільтри, але вони будуть забирати все, що там буде.
Наші як? І сам не гам, і іншому не дам. Дякую. Хто дасть гарантію, що підприємці погодяться? Це все приватна власність. І підписати меморандум, і потім дотримуватися їх. Внесення змін до тих кодексів, які є, тобто відповідальність має бути. Ті штрафи, які є на сьогодні, вони значно, вони дуже малі. Тобто рівень інвестицій, які треба вкласти в підприємство, рівень штрафів, вони не співзмірні. Угу. Вони, по-перше, мають бути співзмірними. І ще відносно екології, у нас є питання, які ми можемо вже зараз робити. Це велоінфраструктура, це переробка сміття і електротранс, як мінімум. Електротранс, так, і висадка дерев, бо у нас дуже їх не вистачає. Це можна вже робити зараз. Дякую. Олександр Притула, таке саме запитання. Що будемо робити, чи є у вас рішення? Знаєте, ми не будемо робити, ми вже робимо. І робимо як громадська організація, і вже дуже давно. І чому я йду в Верховну Раду? Бо є чіткий план, чітке розуміння, що треба далі робити, щоб на законодавчому рівні це питання вирішено. Ви задавали в бліці прекрасні запитання, от що торкається взагалі тактики законів, техніки, да? А є стратегія, є концепція. Потрібна чітка підхід концептуальний. Ми мусимо чітко показати не кількість викидів. От мої колеги, вони прекрасно дійсно говорили про кількість викидів. Ми мусимо чітко зробити оцей, розумієте, зв'язочок, рівень здоров'я, от скільки щитовидок немає, щитовидних залоз немає, скільки онкології сьогодні у нас. Треба порахувати і тоді на рівні законодавства чітко визначити ступінь відповідальності перед власником заводу. Більше того, тоді як зайчики прибіжать власники заводу, розумієте, бо безпосередньо це шкода здоров'ю, шкода життю. Ми сьогодні знаходимося дійсно в газовій камері. Я робив один пост такий, розумієте, я регулярно проводимо. Але, розумієте, от ще є одна проблема. Проблема місцевої влади. Сьогодні ми маємо дійсно від власників заводу керівництво нашого міста. Безумовно, вони призначають тих, хто відповідальні за екологію, безумовно, призначають своїх людей або люди, які працюють на них. І от нещодавно ми спілкувалися з одним із очільників, він нам щиро, знаючи, ми знаємо його, мабуть, років 15, щиро розказував, що в нас все в порядку в Запоріжжі. Розумієте, я згоден з Катериною, що дійсно є того ж Ахметова підприємства, які відповідають екологічним нормам. Сьогодні ми чітко мусимо зробити майданчик для жорстких переговорів, да? Де чотири суб'єкти мусять, власники безпосередньо. Не чиїх будуть, не директори, а власники. Це законодавча вони мусять вирішувати. Далі наука обов'язково, громада і влада, місцева і законодавча. Тоді ми це питання вирішимо. Я сказав концептуально. Справа в тому, що сьогодні велика кількість є статистичних даних, різних досліджень, які показують про те, що є прямий зв'язок між захворюваностями і рівнем екології, рівнем якості продукту, забрудненням і таке інше. Катя показує, що вона знає, бо вони досліджували також цю тему. Питання в тому, що на це аж ніяк не реагують власники заводу. Вони не заводів, вони не живуть в Запоріжжі, їхні діти також тут не живуть. Як можна налякати людину настільки, щоб вона прибігла і сказала, давайте підписувати, я буду очисні споруди ставити? Дякую за запитання. Повірте, методів дуже багато законодавчих. Законодавчих методів дуже багато. Тому я йду в Верховну Раду, щоб ініціювати такі закони, жорсткі закони. Сьогодні ми мусимо екологічні закони зробити жорсткими для власників. Я згоден із ораторами попередніми, що коли комерсант, бізнесмен економічно відповідає фінансово, тоді він буде дійсно працювати на громади і буде ще радуватися, розумієте, будучи ще радий. Чому? Розумієте, питання стоїть, як вирішити, да, лобі. Там ми ж вибираємо, подивіться на сьогодні бігборди, подивіться сьогодні концерти, тобто, це все наші світові залози. Як подавати лобі, правильно проголосувати? 21-го ви знаєте, тут питання дійсно досить таке, воно комплексне. Чому? Бо я звертаюся знову таки, ми там підписували, що агітації не мусить бути, да? Але все-таки треба дійсно 21-го числа обирати так, не щоб називайте ми тоді кого, і це називати. Не буде вважатися агітацією. Я скажу, що ми мусимо обрати комфортне життя в місті Запоріжжя. Дякую, я почула. Валерій Фоменко, таке саме запитання, що ми робимо з екологією, як вирішуємо проблему? Правоохранителі є термін, іщи кому вигадно. Основной загрязнитель принадлежит определенному холдингу.
Владелец этого холдинга до сих пор в партнерских отношениях через схему «Роттердам плюс» с господином Порошенко. Порошенко уже не при владе. Не, не его надо. Все его люди, все при владе. Ни один чиновник обладминистрации, а тем более городского совета, не заменен. Поэтому город Запорожье сегодня отдан, ну вы же дайте мне дослушать, потому что время тикает. Включайте себе время и говорите сколько угодно, Наталья. Вы просто зараз звинувачуєте, ви маєте право звинувачувати. Да, Роттердам, через Роттердам плюс, наш город Запорожье оказался в заложниках у Ахметова. Порошенко в своё время, когда заключили эту сделку, сделали вы так, что он его не трогает, вы а это делает всё, что угодно на вы территории Запорожья. Поэтому, це по-перше. По-друге, ви вважаєте, що 5 років тому почалося? Я пам'ятаю. Ви за то, щоб далі нас травили? Я за те, щоб ви зараз були аргументованими. Це не при Порошенко почалося. Опровергніть мій аргумент. Дуже просто, ви не відповіли на запитання. Запитання, як вирішувати? Не звинувачуйте, як вирішувати? Так от, тільки після того, як розрушиться з'єднання бізнесу з владою, тоді заводчанам будуть пред'являти ті претензії, які повинні пред'являти незалежні конспектуючі, інспектуючі органи. Тоді у нас не буде ручних інспекцій по екології. Що потрібно зробити? Я сказав, перше, що потрібно зробити, відділити власть від бізнесу. Як ми це зробимо? Як це ми зробимо? 28 років, ми над цим постійно працюємо, постійно говоримо, що не має бути. Я не чую відповіді, я перепитую. Я вам сказав, що во власть повинні прийти люди, які не будуть залежати від бізнесу. Тобто потрібно замінити бізнес. А сьогодні, якщо запорожці проголосують за весь цей іконостас, їх чекає те ж саме, що було десятки років перед цим. Якщо вони проголосують за умовно Тимура Книшана, якому немає бізнесу, щось зміниться? Ви мене не зрозуміли, ладно, я не буду уточнювати. Звісно, зміниться. Якщо вони проголосують за Кныша, він сказав, що перший розрушить цю схему. Тобто потрібно змінити владу, тільки після того зміниться екологія. Просто я хочу, чого я до вас так от прискіпливо до ваших слів ставлюся, тому що не 5 років тому з'явилися проблеми з екологією. І 5 років тому принаймні почали активно виступати люди і намагатися боротися. Проблеми з екологією в Запоріжжі почалися у 1935 році, коли тут почали з'являтися заводи. Наталочка, послушайте мене. Якщо згадувати історію... Я працював в заводському райкомі комсомола, і питання екології з 89-го року. Я прекрасно знаю. Якщо ви не знаєте, то кожен рік сесія міського совету приймала мероприятия по улучшенню екології, і там фігурував кожен завод. Згадайте, будь ласка, акцію, коли до труб коксохіма прикували кайданками себе активісти. Ще раз. Кайданками прикували себе до коксохіму труб. Активісти. Так, який це був год? Рік. 80, якщо мені не заміняють пам'ять, десь 89-90. Так, і ви кажете, це 90 роки. І ви кажете про те, що з того часу постійно щось поліпшувалося. З того часу почалося актив... Ви слухаєте людей, чи ні? З того часу почався активний екоактивізм в Запоріжжі, і люди виступають за те, що екологія тут погана. А ви кажете про останні 5 років. Я тому і запитую. Це ви говорили про останні 5 років? Я говорю за 89-й год, коли горсовет, ще раз повторю, якщо ви плохо слышали. Я добре. 89-го года принимались на сессии. Угу. У нас принимались сегодня, принимаются на сессии мероприятия по улучшению экологии предприятиями. За каждым предприятием промышленным записаны очистка на домну первую. Очистка туда, в том цеху, добре, в том вони цеху. И что? Сейчас и... наплевали, потому что в горсовете кто большинство имеет? Тобто ви вважаєте, що тільки зараз ця проблема з'явилася, до того не було проблеми? Звісно, були. Так я ж про це і кажу, як вирішувати? Як зараз вирішувати? Зараз. Ти, Господи, ну ти смотри. Я вам сказав, тільки тоді, коли влада буде відділена від бізнесу, в тому числі металургічного, тільки переобрати. Ви розумієте? Тоді прийдуть сюди незалежні інспектори екологічної інспекції і будуть ту роботу робити, на яких поставило держава. А не ручні пішки, які прийшли з заводу. Яка робота екологічного інспектора? Вовремя фіксувати. І вовремя... І повідомляти. Як це документи? Не повідомляти. Екологічні інспекції виносять предписання либо об устраненні, а якщо не устраняється в определенний срок, предписання на закриття об'єкта, загрізняючого екологію.
щоб ви розуміли. Добре, тепер я зрозуміла, що коли ми зараз розірвемо той зв'язок, про який ви говорите, то до нас прийдуть люди, в нас буде нова екологічна інспекція, і прийде інспектор, скаже, дом на номер такато, такого-то заводу, ти закриваєшся, це мій припис, і це не обговорюється. Так це має виглядати? Ну, десь так. Дякую, дякую. І маємо переходити до чергового блоку. Блок має назву «Аналіз передвиборних програм». Тут ми будемо говорити саме про те, що написали кандидати у своїх програмах. Традиційно вже починаємо з пана Книша. Отже, ви хочете ліквідувати олігархічні монополії, повернути контроль держави та громад над підприємствами-монополістами та природними монополіями. Як ви плануєте це зробити? 2 хвилини. По-перше, це, значить, передивитися договори, умови, на яких було це продано, ті люди, які не виконували. Це 90-ті найчастіше, так? Так, так. А коли все вкрали? 90-х. І через що я вам кажу, що, до речі, влада в Запоріжжі мінялася з 1925 року один раз при німцях. Щоб ви просто це знали. От. Це альтернативна історія, я зрозуміла. Ні. От, я вам просто за що кажу. Тобто тут треба дивитися, той, хто не виконав зобов'язання або порушив їх, вони повинні бути націоналізовані. Націоналізуємо підприємства. Стратегічне підприємство, так. Які, наприклад, які не виконали свої умови. Що має бути в тих умовах? Інвестиційний клімат, соціальний, екологічний. Там це повинно було бути. Там є договори про модернізацію або ще щось. Угу. Це перше. Так. Якщо не виконали, то в державному власність. Розмова йдеться про не тільки про наші заводи. Ми чомусь забули, що в Жовтих Водах добували уран, що його досі не добувають. Марганіс, нікель, залізна руда, де воно все? Тобто надра, там треба робити якісь концесії державні, ліцензування вводить і так далі. Тобто це повертати треба. Окрім цього, окрім заводів, повірте мені. Передивлятися ці договори. Якщо людина заплатила дуже мало, на ринкову ціну, то вона повинна доплачуватися. Такі. Потім там є як такі речі. Як ви змусите це зробити? Як змусити? Є аудити, є оцінки, повірте. Тобто це доводиться. Береться оцінки і все таке. Тут таке. Потім там далі ж дивіться, державні, ми не можемо бути заручниками під цього. Механізм є, повірте. Він є, світовий механізм. Що зробити з монополістами, які вже сьогодні існують на ринку? Змусити їх працювати на Україну. Вони кажуть, що працюють. Їх треба змусити. Їх треба змусити вкладати гроші. 150 мільярдів вивезено тільки в офшори з України. Треба нехай повертають. Нехай вони займаються цими підприємствами. Нехай приводять до ладу. Воно повинно працювати на Україну, а не нищити. Не ми повинні працювати на ті заводи, щоб вони їх забирали. Ви розумієте, купа механізмів є. Вони є в програмі. Просто ми час витрачаємо. Тобто найголовніша думка цього пункту вашої програми в тому, що потрібно привести все до ладу і сказати, віддавайте, якщо ви не виконуєте зобов'язання або не працюєте на розвиток України. І потім створити механізми для того, аби забрати. Я кажу, що досвід, світовий досвід є. Не кажіть оце слово «забрати». Націоналізувати. Народу треба повернути те, що він має. Тобто він мав до цього. Він і досі має за конституцію надра належить. Тобто повинна держава повинна мати зиск теж з цього, що люди розробляють тут. Тобто приватник. У нас перетворилася держава взагалі, вона ж, це ж монстр. Запоріжжя – це казарма при заводах. Якщо ввести державне регулювання всього цього, то держава не буде ще більшим і ще потужнішим? Ні, повністю не буде тут. Як би сказати, держава повинна мати контрольний пакет всього цього. Вона повинна так от саме, як земля, так, там ще такі до речі. В Радянський Союз повернемося? Ні. Ну чого? Є концесії, є ліцензування, видобутку, є всього іншого. Контроль повинен бути. Тобто жорсткі умови. Ви розумієте, от розумні люди були все ж таки при владі. Візьміть Пінчука. Чому він не мвівся, коли він пішов? Ні, зачекайте. Він побудував електростар в Дніпрі. В Дніпрі, в центрі Дніпра. І нормально вона працює. Добуває метал, все нормально. У Дніпря немає пред'яв. А ми досі на цьому. Тобто, ну є важелі. Є світовий досвід.
наші досвіди по програмам. Це можна зробити. І не треба бути варварством, що ми прийшли отняті поділі. Ребята, стільки грошей висосано за ці 27 років з України. Поверніть частку, якщо ви Дякую. Цього не хочете робити. Я зрозуміла. Пардон. Час. У нас руководителя арестували. Пане Кніж, дякую. Пані Катерині даємо час для того, аби вона пояснила. Панове. Перепрошую. Дерегуляція ринків електроенергії, газу, боротьба із монополістами. Так само не можна дозволяти олігархам керувати життями українців через їхні монополії. Тільки вільний ринок та чесна конкуренція можуть дати якісний продукт за низькими цінами. Також питання монополії і як ви цього будете досягати? Якраз вільний ринок. Я навпаки вважаю, що жодного державного регулювання не може бути. От відносно концесії я можу привести приклад, який... Вірогідно, буде застосований у нашому аеропорті міста Запоріжжя. Аеропорт зараз відремонтований за рахунок місцевого бюджету. Вкладено 1,1 мільярд гривень, ще, мабуть, півмільярда буде вкладено. Після того аеропорт передається в концесію. І як? Прибуток буде виводити з аеропорту, а знаєте як, вам віршки, нам корішки. Оце буде десь от той механізм концесії, який є зараз в Україні на сьогодні. Тому я вважаю, що має бути вільний ринок. А якщо ви хочете постачати електроенергію, будь-хто, постачайте, ось вам правила, ось хочете – працюєте, не хочете – не працюєте. За рахунок конкуренції кожен буде знижувати ціни, бо зараз, наприклад, оці сонячні панелі, які є, і теоретично кожен з нас може на даху будинку ОСББ навіть встановити цю сонячну панель. А для того, щоб під'єднати її до електромереж, це дуже багато бюрократичних перепон, це з вірогідністю 99% неможливо зробити. Якщо це будуть прозорі правила і вільний ринок, тобто ми зможемо це зробити. Так само з ринком газу і з ринком теплопостачання, бо у нас дуже багато джерел тепла, і є вже механізми під'єднатися до централізованої системи теплопостачання і туди постачати своє тепло. Тобто це реально і це можна робити. Хто дешевше, от як редукціон, от є аукціон, а є редукціон. Хто дешевше, той постачає. Наступного року, або встановити якийсь період, рік, два, три, це вже обговорюється. Хто дешевше, той постачає, будь ласка. Всі бажаючі можете постачати. Я думаю, що це буде вирішенням цього чому питання. Чому раніше цього не зробили? Такі пропозиції вже лунали і 5 років тому. Чому зараз робиться, поступово робиться, можливо, тому що до цього олігархічне лобі було дуже сильно. Тепер воно не таке сильне. Зараз, я думаю, так, бо з 1 липня вже почав працювати закон про ринок електричної енергії. Тобто ситуація почала розкачуватись. Так само, я знаю, що є плани відносно теплопостачання, їх треба, оці плани і законопроекти, ідеї, які є, як оформити більш конкретно і дати в пошту. Пані Катерино, монополісти – це люди, які окупували ринок. Як зробити так, аби вони перестали бути монополістами, ринок відкрився, туди ще когось пустили? Я ж кажу, правила хочете постачаєте, ті ж самі правила будуть для монополістів. Тобто під'єднується вхід, так би мовити, в ринок, це інженерний, до ринку електроенергії або ринку... Якщо говорити не тільки про, чи ви мали на увазі монополію саме на енергоресурси і енергопостачання? Ми ж про цих монополістів, енергетичні, електроенергія, тепло, газ. Все добре, дякую, я вас почула. Олександр Притула, українська держава має захистити свою землю. Земля має стати однією з найбільших цінностей держави. Земля – це наша мати, і продавати її ви не дозволяєте. Що робити з ринком землі, який є сьогодні? Він чорний ринок. Люди, які мають можливості, які мають ресурси і гроші, його недобросовісно використовують. Оренда, вона оформлена оренда, і люди, які працюють на цій землі, врешті отримують копійки. І для українця завжди було притаманно мати щось своє. Земля моя. Тобто я хочу її купити, вона має бути моєю власністю, тільки тоді я буду за неї відповідати, буду відповідальним власником. Дякую за запитання, Наталка. Знаєте, дуже прекрасно з вами вести дискусію. У мене таке враження, що як вчителька і учень. Да? От я відповідаю. Ви помінялися місцями. Ви знаєте, далеко ходити не треба, треба звернутися дійсно до традицій. Трішечки не так, так тільки трішечки не так, от ви кажете. Да? Що українець – це земля моя, і нікому не віддам, і все інше. Там ще на помідорчики ще трошечки захоплю. Насправді це не зовсім так. Чому? Бо якщо звернутися до традицій наших пращурів, то взагалі-то земля давалася в користування.
і, до речі, в казацтві вона записувалася за вінчаною дружиною. Час іде, як я вирішити? Я скажу вам, все нормально. Я контролюю час, так що. Добре. Да. Хочу сказати, яким чином. Ну, по-перше, зробити чіткий аналіз земельного ринку. У нас його сьогодні нема. Створення земельного банку. Його сьогодні треба створювати. Далі, створення умов, щоб та людина, яка працює на землі, вона могла взяти кредит. Не такий страшенний кредит, який сьогодні пропонується банками, бо банки це сьогодні грабують нашого селянина, а такий кредит, який би він зміг відпрацювати. Далеко ходити не треба. Я хочу сказати, 14-й рік наші фермери, вони стали волонтерами. Фермери землі віддавали останнє на армію сьогодні. Тільки один Чернігівський район, він на 2 мільйони гривень закупив бронежилетів в армію. Розумієте? Тобто наші фермери сьогодні, вони готові давати. Тільки їм треба створити умови. Для цього чіткий аналіз оцих схем. Далі, ніяких схем не мусить бути. Створення земельного банку, прозорість. Чого б не розглянути питання про оренду, наприклад, оренду землі, та людина, яка там проживає. Розумієте? Ну, да, будь ласка. Справа в тому, що земельний банк – це ж є банк, для який видає фінанси для роботи на землі, для ринку. Пам'ятаєте, був такий у нас колись Банк Україна, так? І також була така спроба створення таких умов взагалі для агропідприємств. Угу. Що з цього сталося? З цього сталося, ні банка немає. Да? Я ж от кажу, да. Хто зараз дає гарантію, що цього разу вийде? А ви знаєте, гарантію дають люди совісті, люди прав. Ті, які йдуть дійсно захищати землю. Ті, які йдуть. У нас є принцип спасі – влада трудівника, влада виробника. І не влада посередника мусить бути, а влада дійсно той, хто виробляє, той, хто працює. Сьогодні аграрії рвуться в місто, вони кажуть, ми готові створити агропромисловий комплекс. Це альтернатива, тому що ми говоримо екологія і все таке інше. А Італія одна дає на одне місце селянське 10 місць в місті. Я зрозуміла. Валерій Фоменко, мобілізація всіх сил суспільства задля ліквідації бідності як соціального явища. Як ви збираєтеся подолати бідність? Ну, перше, що там звучало? Мобілізація всіх сил суспільства. Да? От сьогодні, 21 июля, все наше общество должно мобілізуватися, правильно ви говорите, і зробити свій правильний вибір, щоб у Верховну Раду прийшли ті люди, которые не будут на побегушках у тех ребят, которые держат заводы, пароходы, газеты и телевидение, кстати. Вот. Поэтому, когда это произойдет, тогда законы будут работать для людей. Это однозначно, чудес тобто, не бывает. Всі ваші пункти програми про те, що потрібно правильно зробити вибір на виборах 21 липня, і тоді бідність зникне. Як соціальне явище. Ну, не упрощайте, у вас метод упрощення якийсь странний. Я завжди странный. Упрощую, тому ви що люди, які вас що чують, того, вони чтобы... мають розуміти просто. Поэтому, когда прийдуть правильні, нормальні люди від людей, извините за тавтологію, тоді закони будуть для людей, а не лобіруватися тими людьми, депутатами, які зараз сидять в Верховній Раді. Вот, это первое. Второе, значит, новые депутаты, новый состав Верховной Рады должен искоренить рассадник коррупции. Сегодня рассадник коррупции у нас остался только в одном здании на Грушевского. Это кабинет министров, который контролирует таможенные платежи, налоговые платежи и систему тендерных закупок, закупок и тендерных Когда продаж. Когда вы говорите «контролюю», что вы имеете на увазе? Когда кабинет министров назначает начальника таможенной службы, начальника налоговой службы и контролирует тендерные закупки через систему «Прозора». Где, как известно, я предприниматель, несколько раз, даже десятка раз пытался выиграть тендер. Извините, без определенных условий ты не выиграешь тендер. Дивно, потому что мы часто и регулярно, как суспільний мовник, беремо участь у тендерах и выиграем. На освещение деятельности органов власти. Ні, на закупівлю апаратури, на, власне, дуже багато речей, на прибирання території, на забезпечення нашої діяльності. Я вам... Ви ж не частное предприятие. Я говорю о частном бизнесе, которого гораздо больше, чем державных предприятий. Поэтому давайте закончим, да? Нет. И вот когда новый состав Верховной Рады искоренит источник коррупции, какой я вам назвал, тогда эти денежные потоки бюджетные, дайте закончить мысль. Джерело коррупции в данном выпадку, это кабинет министров, как система, чи люди, які там сидять? Я Слушайте, не могу вы понимаете, зрозуміти. Что вы задаете сейчас так. Вопрос?
розумієте, що я перейду на вашу система мову. Я перейду на вашу мову для того, аби ви система не працює без людей, а люди без системи ніщо. Так що потрібно викорінити? Що ми викорінюємо? Ви каже, коли нова влада викорінить джерело корупції. Що когда є джерелом корупції? Коли в кабінет міністрів прийдуть нові люди, да, з незапятнаною репутацією, да, відповідальність за які несе більшість Верховної Ради, тільки більшість юридично оформлена, а не на бумагі, а на словах, як, ой, а на словах, як це було до цього. Більшість вроде є, але її немає. Поэтому Кабмин у нас работал сам на себя, получается, потому что он был нелегитимен. И вот когда этот источник коррупции будет ликвидирован, все денежные потоки от таможенных сборов, от налоговых платежей, от тендерных закупок, вернее, экономии тендерных закупок, потекут в бюджет, тогда мы сможем в три раза повысить пенсии. И не надо выть, что это нереально. Это абсолютно реально. Зрозуміло, тобто потрібно змінити влади, поміняти людей, і після того зміниться система і подолається бідність. Конечно. Дякую, я почула. Останній блок залишився, це перехресні запитання. Пані та панове, у вас є можливість поставити своїм опонентам по одному запитанню, 30 секунд максимум на формулювання запитання. В кожного є по одній хвилині на відповідь. Тимур Книш, вибачте, що я відверто відмовляюсь від цього, тому що ну якось трошки інших людей чекав тут побачити. Добре, дякую. У вас є таке право. Катерино. Пане Тимуре, скажіть, будь ласка, як ви бачите шляхи повернення Донбасу? Оскільки ви людина, яка ну пройшла через це все, я думаю, що у вас є своє бачення. Верніш за все, що це моя особиста думка. Моя особиста. По-перше, всі розуміють, що зараз треба переходити в зовсім інший формат. Оці от правильно тут вже всі вчепилися, відходить від цього Мінську, долучати гарантів будапештських наших, тобто сідати, саджати за один стол Путіна, саджати Трампа зараз, там хто там, Англію. От, саджати і вирішувати, що в нас є. Ну, а відверто відчуття таке, що нам прийдеться, мабуть, все ж таки об'являти їх, ну, це ніхто побояться сказати це. От, об'являти окупованими територіями їх. Ніхто не віддасть їх так добровільно. Дякую. До інших учасників. Пане Олександр, яке у вас бачення пенсійної реформи чи пенсійної політики? Ні. Переадресовую, Саша. Так, до вас. Ви знаєте, дякую за запитання. Ну, є чіткі, розумієте, розуміння в інших країнах, як вирішене це питання. Наприклад, те ж саме Австрія, та ж сама Угорщина, та ж сама Німеччина. Подивіться, як живуть їх пенсіонери. Так? Я не фахівець в пенсійних реформах і не фахівець в пенсійному законодавстві. Єдине, що хочу сказати, що якщо б наше пенсійне законодавство чітко виконувалося, то, знаєте, не було б проблем, як от у пана Валерія, да, який сьогодні є, як у їх партії сьогодні, ну, як у нас у всіх це питання. Да. Є чітке сьогодні в Україні недержавне пенсійне страхування. Воно є, воно йде і мусить. Треба підвищувати добробут народу. От коли говорять мені створення робочих місць, я з цього лякаюсь. Треба говорити про створення робочих місць з прекрасним достатком для українця. І сьогодні треба боротися за достаток українця. Тоді і пенсії будуть добрі. Дякую. І пану Валерію запитання. Я хочу сказати, от присутствие... Це таке саме запитання, чи ви хотіли? Ні, в мене інше питання. Ні, пані Катерина хотіла інше поставити запитання, а ваше право? Яка у вас молодіжна політика? Що буде відносно молодіжна політика, яку я сказав, да, добитися бебі-бума, який неизбежен після того, як буде повишено благосостояние пенсіонерів. Це перший вопрос. Второй вопрос. До 27 років, як предприятие, яке приймає на роботу молодого специалиста, так и сам молодой специалист должны быть освобождены от любых налоговых сборов и отчислений. Это политика, которую проводят сейчас Арабские Эмираты. Я там вообще буду молчать, что там только 5 долларов с каждой проданной нефти идет в бюджет государства, все распределяется между гражданами, а молодым семьям, особенно в которых рождаются молодые, маленькие дети, так там вообще покупаются сразу дома. Поэтому бэби-бум через
освобождение, повышение уровня жизни пенсионеров и освобождение молодых специалистов и предприятий от налоговых сборов. И надо поднять планку до 27 лет, неважно, не меньше. Дело все в том, что почему-то существует законодательная норма, что предприятие определенного количества рабочих должно иметь в себя штате инвалида, а почему-то первого рабочего места оно не должно предоставлять. Добре, дякую. Олександр Притуло, у вас є запитання до колег? Ну, безумовно. От я спочатку почну з шарівної пані. Дуже швидко. Добре. У нас зараз просто викинуть з ефіру. Пані Катерина, як ви бачите вирішення, які ви бачите проблеми острова Хортиця, як національного заповідника, як святині, як дійсно для людей, як ви бачите вирішення? Яке саме питання? Ну, наприклад, питання... їх багато дуже там. Ну, питання перше, значить, проживання людей на острові Хортиця, так, те, що вони зависли в законодавчому плані. Дякую. Проживання людей – це питання, яке має вирішувати в тому числі разом з державою. Я вважаю, що там для того, щоб забезпечити у будь-якому разі належний рівень життя для них, комунікації, все таке інше, це треба робити якісь будівельні роботи. Цього, ми розуміємо, не можна робити. Тому необхідно їх забезпечувати житлом не на Хортиці. Ну, це тільки відселені людей за умови надання їм належних умов проживання. Бо Хортиця – це національний заповідник, це дійсно наша святиня, і вона має бути недоторканою. І я вважаю, що максимально звільнити її від того, що було як споплюжено на ній протягом останніх декількох років, що було зруйновано. Тільки відновлювати. Коментувати не можна. Так, да, не можна. Добре, дякую. Наступне запитання до колег. Пане Тимуре, зараз відбувається дійсно виїзд молоді із України і досить перспективної молоді. Як ви бачите вирішення цього питання? Ну, вирішення питання – це ну що, нормальні робочі місця, як ти сказав, це, Саша, ти сказав, це, з нормальною зарплатньою. Тобто, щоб вони поїхали, погуляли, подивилися Європу, світ, і знали, що вдома є батьки, є все, не треба нічого відкладати і повертатися додому. Оце єдине, що ми можемо робити. Дякую. Добре, дякую. І пану Фоменко. Я пану Валерію задам питання. Сьогодні є дійсно нагальна проблема розкрадання мостових переходів. І про цей сюжет зробив, і я зробив окреме звернення до прокуратури, до поліції, відповіді ще не було. Як ви бачите вирішення, це на законодавчому плані, чи це проблема міста? Як вирішити це питання? Вважаю, що на законодавчому рівні, і опять все опирається в тих людей, за яких проголосують 21 июля. Хто не знает. Да, у нас есть такой депутат Петр Павлович Сабашук. Я знаете, прошу кто не вдаваться до образ нашего это глава, эфира. Я не ображаю. Это глава Тимчасовой слідчої комиссии Верховной Рады по достройке мостов. Более того, у нас есть такой депутат Фролов Николай Александрович, уважаемый педагог, ректор. Он член подкомитета по строительству мостов. За 5 лет, извините за выражение, не только не возобновлено строительство, а наоборот, мосты стали просто разрушаться и раскрадаться. Поэтому уверен, когда запорожцы сделают правильный выбор и изберут в Раду тех людей, которые будут нести ответственность за людей. Сегодня мосты – это жизненно важная проблема, инфраструктурная, какая угодно. Но это самая, одна из первых проблем наряду с экологией. И если у нас люди будут работать так, как работали до этого, я имею в виду депутатов, значит, толку не будет. И изберут нормальных людей, вопрос будет решен. А ваша возможность поставить запитание до колеги? Я считаю некорректным ставить вопросы, потому что хочу сказать, что я очень рад увидеть старых знакомых, познакомиться с новыми кандидатами, пожать им руки, потому что я считаю, что мы сегодня были единомышленниками, а не конкурентами. Добре, я вам поэтому дякую за вашу точку зору. І я пропоную подивитися на результати голосування впродовж програми. Ми проводили інтерактивне голосування. Це результати, які не є репрезентативними. Можливо, 21 липня все розподілиться зовсім інакше. Це просто люди, які нас сьогодні дивилися, слухали або стежили за нами у соціальних мережах і вирішили таки, захотіли проголосувати. Саме так віддали свої голоси. 50% для Катерини Константинової, 42% для Тимура Книша, 8% віддали Олександру
Андрій Притулій, і Валерій Фоменко набрав 0%. Це не репрезентативно, але чесно і прозоро можете коментарі підрахувати. Дякую вам, панове. З вами прощаємося ще раз. Дякую за те, що вирішили сьогодні прийти, погодилися. Нашій аудиторії пропонуємо подивитися останні візитівки тих людей, які також балотуються за 76-м одномандатним виборчим округом, бо завтра ми починаємо 79-й виборчий округ. Крім того, після виборчого округу «Співбесіда» дивіться новини і політичну агітацію до 10-ї вечора. Отже, залишайтеся на хвилях Суспільного. Василь Полюсов народився 21 травня 1971 року в Запоріжжі. Освіта вища, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Мотор Інвест Груп». Безпартійний, проживає в Запоріжжі, самовисуванець. Згідно з інформацією на сайті єдиного державного сайту декларації за 2018 рік, Василь Полюсов задекларував 938 933 гривні. Дохід від підприємницької діяльності – 457 гривень, заробітна плата отримана за основним місцем роботи. 20 тисяч гривень та 10 тисяч доларів – готівкові кошти. 212 тисяч 701 гривня – плачені кошти на рахунок основної суми позики. Дві квартири площею 51,29 квадратних метри та 154,5 квадратних метри у місті Запоріжжі. Житловий будинок площею 106,6 квадратних метри, 6 земельних ділянок загальною площею 1,4 гектари у селі Долинське Запорізької області. Нежитлове приміщення площею 204,8 квадратних метри, механічна майстерня площею 392,7 квадратних метри у місті Запоріжжя, складське приміщення площею 111,2 квадратних метри у місті Запоріжжя, два автомобілі – УАЗ-31512 та ЗАЗ-1103-07. Анатолій Пустоваров народився 18 лютого 1987 року в місті Горлівка Донецької області, має вищу освіту, заступник міського голови Запорізької міської ради, член політичної партії «Опозиційний блок». Проживає в місті Запоріжжя, суб'єкт висування – політична партія «Опозиційний блок». Згідно з даними сайту єдиного державного реєстру декларацій за 2018 рік, Пустоваров Анатолій задекларував 321 689 гривень. Заробітна плата отримана за основним місцем роботи. 50 гривень – проценти. 1 200 000 гривень – готівкові кошти. Орендує квартиру площею 48,1 метрів квадратних у Запоріжжі. Має автомобіль Honda Accord 2013 року випуску. Анатолій Солдатов народився 5 жовтня 1980 року в місті Нова Каховка Херсонської області. Має професійну технічну освіту, керівник проєкту громадської організації «Громадський рух «Слуга народу». Безпартійний, проживає в місті Нова Каховка Херсонської області. Самовисуванець. Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 6.07.19 року декларація на сайті єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня. Євгеній Шевченко народився 4 травня 1972 року в місті Мелітополь Запорізької області. Має вищу освіту, фізична особа, підприємець. Безпартійний, проживає в Запоріжжі, суб'єкт висування – політична партія «Слуга народу». Згідно зі статтею 55 пунктом 5 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидат у народні депутати України повинен подати декларацію про доходи. Станом на 6.07.19 року декларація на сайті єдиного державного реєстру електронних декларацій відсутня.